Шум від працюючого електрогенератора став одним із символів часу, в якому живе наша країна. Чи можна з ним ефективно боротися? Так, вихід знайдено. Звукоізоляційний кожух Silent Technobox здатний зменшити рівень шуму генератора на 80%. Конструкція кожуху має вагу близько 300 кілограмів, тому складається з декількох частин, кожну з яких можна занести в досить обмежений простір і змонтувати воєдино. Фахівцями компанії Silent Systems розроблено інноваційну модель звукоізоляційного кожуху з використанням матеріалів компанії Knauf. Даний кожух поєднує в собі принцип звукоізоляції і шумопоглинання. Для звукоізоляції були використані матеріали Knauf Titan і Knauf Аквапанель. Основною перевагою конструкції є примусова вентиляція всередині камери, що забезпечується наявністю витяжного вентилятора. Інновацією даної моделі є конструкція кришки, всередині якої знаходяться канальні глушники, що поглинають шум від двигуна і вихлопної системи. Дана конструкція зменшує рівень шуму від генератора майже на 80%, що порівню сприйняття в 4 рази. Звукоізоляційний короб Silent Technobox – це єдина в Україні конструкція з лабораторно підтвердженою ефективністю роботи.